Вітаю, друзі! Для кожного з нас, незалежно від віку, поїздка за кордон – це досить стресова ситуація. Незалежно від того, чи це їдемо ми ненадовго, чи на тривалий період часу, чи взагалі змінюємо країну проживання. Адже в будь-якому випадку важливо правильно підготуватися до виїзду за кордон, зібравши всі необхідні документи та речі. А для тих українців, яким понад 50 років, які все своє життя прожили в Україні, мають тут домівку і друзів, змінювати своє комфортне життя і починати нову сторінку в новій країні досить складно. Тому важливо правильно підготуватися до цього кроку. І сьогодні я розкажу вам найважливішу інформацію про те, що потрібно для того, аби правильно підготуватися до виїзду за кордон. А також те, що потрібно знати для облаштування нового комфортного життя в іншій країні. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізнались ключові поради перед виїздом за кордон. Адже знання про важливі ресурси та поради допоможуть забезпечити вам комфортне і безпечне перебування в іншій країні. Як би це сумно не звучало, але з віком усім нам доводиться частіше звертатись до лікарів. Тому одне з найважливіших питань, яке потрібно вирішити українцям будь-якого віку перед виїздом за кордон, це медичне обслуговування. Так, однією з головних проблем за кордоном для українців, яким за 50 років, є доступ до якісного медичного обслуговування. Тому перед виїздом в іншу країну варто оформити медичну страховку, яка за потреби покриє всі можливі медичні витрати за кордоном. Якими б обережними ми не були, трапляються різні ситуації, що не залежать від нас, тому мати медичне страхування за кордоном просто обов'язково. Адже медицина там дещо відрізняється від української. Якщо в Україні можна отримати безкоштовні медичні послуги досить швидко, то за кордоном ситуація дещо інша. І вам потрібно це враховувати. Крім того, важливо не лише ознайомитись з місцевими медичними закладами, а й дізнатися, чи працюють там лікарі, які говорять українською чи хоча б російською мовою. Це дуже полегшить вам відвідування лікаря і отримання медичних послуг. Також перед виїздом за кордон перевірите, чи доступні потрібні вам ліки в країні перебування, а також запасіться необхідними препаратами та медичними пристроями. Але не забувайте, що при митному контролі є певні обмеження щодо того, скільки ліків можна провозити за кордон. Про це ми розповідали в одному із минулих відео, тому ще раз нагадуємо вам підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих змін і не пропускати актуальних новин. Також дуже важливо за кордоном знати, де можна отримати правову допомогу. Звичайно, добре було б, щоб ця допомога вам взагалі не знадобилась, але якщо ви вирішили виїхати в іншу країну, то вам потрібно максимально підготуватися до життя. Тому вам треба знати, куди звертатись в разі виникнення юридичних проблем або за необхідністю отримання консультації. Так, це можуть бути консульські установи України, які надають інформацію та підтримку українцям за кордоном. Також вам можуть бути корисні місцеві юридичні служби та адвокати, які мають досвід роботи з іноземцями. Виїзд за кордон для людей, яким за 50 років, які все своє життя прожили в Україні, облаштували тут свій комфортний побут і завели друзів, може трохи лякати. Зокрема, багато хто переживає, що вони почуватимуться в іншій країні самотніми, їм не буде з ким спілкуватись та дружити. Але не забувайте, що українська діаспора за кордоном дуже велика. Тому дізнайтеся, де в країні, в яку ви їдете, знаходиться українська діаспора та спільноти. Це дуже важливо, адже українські культурні центри та громадські організації часто проводять заходи та можуть допомогти в адаптації, а соціальні мережі можуть стати корисним інструментом для пошуку однодумців і спільнот. І саме там ви зможете знайти підтримку та друзів. Також важливо вирішити та налагодити за кордоном фінансові питання. Для комфортного життя та розрахунку радимо мати гроші як у готівці, так і зберігати їх на банківському рахунку. Але для початку треба відкрити цей банківський рахунок в країні перебування для зручності проведення фінансових операцій. Також треба пам'ятати, що українці, які виїхали за кордон і, перебуваючи там, досягли пенсійного віку, можуть оформити свою пенсію. Зробити це можна дистанційно на сайті електронних послуг Пенсійного фонду України. Отримувати пенсійні виплати можна як на карту українського банку, так і міжнародними переказами через Укрпошту. Крім того, перед виїздом за кордон важливо вивчити хоча б ключові фрази іноземною мовою. Це дуже полегшить і зробить більш комфортним ваше перебування в людних місцях, в магазинах, транспорті тощо. Але, звичайно, якщо ви плануєте проживати там тривалий період часу, мову нової країни потрібно вивчити. Тож сьогодні ми розказали найважливішу інформацію про те, як підготуватися до виїзду за кордон. Вона буде актуальна для всіх, але найбільше для тих, хто все життя жив в Україні, а тепер планує переїхати за кордон.
Це важливий крок, який потребує ретельної підготовки. Тому перед виїздом підготуйте список важливих контактів посольства або консульства України в країні перебування, телефони екстрених служб, а також контакти місцевих українських організацій. Адже життя за кордоном буде комфортним і безпечним для українців лише за умови належної підготовки та знання важливої інформації. Тому зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше українців могли скористатися нашими порадами. І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин. Адже перша віза про життя та роботу за кордоном.